Традиційно вшанували полеглих захисників України хвилиною мовчання. Команди грають у форматі 11 на 11. Два тайми по 30 хвилин. На 10-й хвилині матчу рахунок відкрили нацгвардійці. До кінця першого тайму у ворота команди «Гіацинт» забили ще два голи. На перерву пішли із рахунком 3-0 на користь команди «Вікторія». Другу половину гри розпочали з чергового забитого м'яча гравцем команди «Вікторія», на що чи не одразу відповіла голом команда «Гіацинт». Втім, це був єдиний гол команди. Матч закінчився із рахунком 7-1 на користь команди Національної гвардії «Вікторія». Капітан команди переможниці Олександр Бондаренко говорить: перемога – це результат командної гри. Чемпіонат триває вже доволі довго, ми вже граємо другий круг, підготовка до матчу проходить на тренуваннях, постійні підготовки, більш скажу, постійні фізичні тренування під час проведення занять у військовій частині. Тобто фізично ми до гри завжди підготовлені, а щодо взаємодії, то так, є тренування. І тренування, як бачите, по результату дають свої плоди. Ми сьогодні виграли доволі таки спокійно. Були якісь моменти, але ми їх довернемо зараз в роздягальні. Я думаю, зробимо правильні виводи з цього сьогодні. Андрій Шмаргун, капітан команди «Гіацинт», говорить, є над чим працювати, а участі команди у турнірі задоволений. Ви знаєте, результатом задоволений. Команда програла, але ми будемо робити все для того, щоб наша збірна була в вищих місцях. Ви знаєте, для нас дуже важливо, ми в тому році не участвували, в тому році були в зоні виконання операції об'єднаних сил. І ви знаєте, і дуже багато пропустили, дуже багато втратили по грі. Але ми будемо старатися, намагатися в турнірі перемагати. Рівень команд учасників турніру щороку покращується, говорить головний арбітр матчу Віктор Колісник. Тут взагалі, в общем, рівень, звісно, команд це не професійний, більше браку, більше порушень, тому що хлопці, будемо говорити, як аматори. А взагалі, ну, дуже цікаво, бо є такі ігри, що дуже-дуже цікаво і інтересно взагалі. Цікаво, ну, команда «Вікторія», вона дуже зіграна, хлопці вже грають не один рік взагалі. Так що вони більш зіграні, і, ну, і хлопці, які поіграли навіть, ну, в професійних командах є. Так що ні. А так команда «Гіацинт» теж непогана і дуже цікаво виглядає взагалі. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.